кордон з Польщею лишається заблокованим для вантажівок. Зупинився рух навіть на Ягодині, де на кілька днів перепону вдавалося усунути. Але українське міністерство відновлення звітує, що вони ведуть результативні переговори з новим керівництвом Міністерства інфраструктури Польщі. Нагадаємо, у цій країні нещодавно змінився уряд, і новий прем'єр Дональд Туск, принаймні на словах, декларує готовність розблокувати кордон. Отож, наші і їхні урядовці узгодили план дій для розблокування кордону. Це відбулося 22 грудня на зустрічі двох заступників українського міністра із новопризначеним заступником Мінінфраструктури Польщі Павелом Ганцежем. Далі цитуємо офіційне повідомлення наших урядовців. Ключовий результат зустрічі – погодження спільних позицій для розблокування кордону. Сторони досягли порозуміння щодо компромісних рішень та їхньої реалізації. Наступний етап – перемовини на рівні Міністерства інфраструктури Польщі та протестувальників. Крім того, посадовець Павел Ганцеж висловив сподівання, що невдовзі глава польського Мінінфраструктури зустрінеться з комітетом, який протестує на кордоні, і до Різдва вдасться розв'язати проблему. Окремо в українському міністерстві наголосили, що на зустрічі навіть не піднімалося питання змін до поточної угоди про лібералізацію вантажних перевезень, проти якої зараз і протестують польські блокувальники. До слова, станом на ранок 23 грудня на українсько-польському кордоні заблоковані 4 напрямки. Це пункти пропуску Раваруська, Краківець, Ягодин і Шегині. За інформацією від польських прикордонників, в напрямку кордону з Україною в чергах перебувають понад 4 тисячі вантажівок.